Біля будинку номер 3 по вулиці Металургів, де колись жив виконавець, та встановлена меморіальна дошка Бардо. Ввечері 14 липня лунали його твори. Зокрема, під музику Вівальді, створена ним у співавторстві із композитором Сергієм Нікітіним, «Альма-Матер» та інші. Загалом 24 композиції Віктора Берковського та власні авторські пісні виконали запорізькі музиканти та гості із Дніпра та Кам'янського. Ви слышите, как жалко, как жалко, как жалко, вы слышите, как жалко, и безнадежно как. Заплакали сеньоры и жены, и служанки, собаки на лежанках, и дети на руках. Я дуже люблю такі концерти. Мене вперше тут. Взагалі дуже подобається авторська пісня. Вона спонукає думати. У нас дитина займається гуртку авторської пісні, тому ми, може, трошки більше за інших знаємо про Берковського. За що він не брався, він скрізь талановитий. І видатний металург, і вчений, а композитор взагалі настільки цікавий. Віктор Семенович Берковський був одним із фундаторів та класиків композиторського напрямку в авторській пісні. Народився 13 липня 1932 року у Запоріжжі та деякий час жив і працював у рідному місті. Особисто знайомі з Віктором Берковським були викладач інженерного інституту ЗНУ Юрій Єгоров та його дружина Тамара Єгорова. Очень дружелюбний чоловік. Доброзичлива людина, дуже любив друзів, завжди був радий зі своєю творчістю познайомити всіх у 70-х, на початку 70-х. Ми самі приїхали сюди в 68-му году. Ми в Запоріжжя приїхали у 68-му році, і тут уже познайомилися з ним через наших спільних друзів. Була така пам'ять. Вони приїхали сюди з Юрієм Візбором для того, щоб поспівати пісень. У мене дві гітари на стіні висіли. Вони гітари знімали, і ми співали гарних пісень. Зокрема, і на далекій Амазонці. Зовні у нього була грубовата чоловіча краса, але в душі вразливий, як дитина. Коли ми дізналися, що сьогодні буде вечір пам'яті Віктора Берковського, ми з задоволенням прийшли послухати його пісні. Жар губы благогласа снег, мороз по коже от моего сейчас до твоего попозже. Но расшаталась ввысь, перемести в устое от твоего вернись до моего не стоит. Одну на стихи нашей... Дніпровської землячки, яка зараз... Одну на вірші нашої дніпровської землячки, яка зараз у Німеччині, я виконував пісню. І другу свою пісню, яку колись я написав своєму синові. Зараз і мої онуки підростають під цю пісню. Її назва «Струмочки». Там є підтекст, один рядок. «Добре, що ми струмочки, добре, що ми нічиї». І це вже створює якийсь філософський зміст. Це дитяча пісня, вона позитивна, історія настрій. Площадка полюбилась запорожцям. Майданчик полюбився запоріжцям. Ми не вперше проводимо тут концерт. Запропонували сьогодні нашим глядачам ідею облаштувати майданчик цей, де ми виступали, створити монохромний стінопис із нотами, завісою, щоб це був фон, щоб куток був театральний. Я хочу, щоб на стіні будинку були вказані прізвища людей, які прославили місцеву поезію та авторську пісню, і живі, й померлі. Це буде живий меморіал, що розвиватиметься, і тут можна буде проводити концерти.